Світ, подивися, це межа. Топлять українців ці потвори. Люди, чи не плаче вам душа? Ми щодень приймаємо це горе. Ви ж потужні. Маєте усе? Поможіть нам зупинити Росію. Ну за що ми маємо це все? Певне, вже чекаємо месію. Повбивали наш український люд. Розбомбили школи та святині. Це ж із пекла виродки ідуть, дамбу зруйнували під лісвині. Вам новини, а у нас життя. Цілу ніч ревуть у нас сирени, Не пишіть лиш тільки співчуття, Не потрібні нам плачевні сцени. Дякуємо за те, що помогли, бо ж без вас нам важко виживати. Не Лишайте у біді, брати, поможіть їх в пекло всіх загнати. Бункерний то чорний сатана. Я не знаю, що то за потвора. Це помойна яма, не страна, божевільно і психічно хвора. Україну ми не віддамо. Ти здихаєш, вже немає сили. Пекло приготовлене давно. Вже і тобі копається могила. Світ, подивися, це межа. Топлять українців ці потвори. Люди, чи не плаче вам душа? Ми щодень приймаємо це горе. Ви ж потужні, маєте усе. Поможіть нам зупинити Росію. Ну за що ми маємо це все? Певне, вже чекаємо месію. Повбивали наш український люд. Розбомбили школи та святині. Це ж із пекла виродки ідуть, дамбу зруйнували під лісвині. вам новини, а у нас життя. Цілу ніч ревуть у нас сирени, не пишіть лиш тільки співчуття, не потрібні нам плачевні сцени. Дякуємо за те, що помогли, бо ж без вас нам важко виживати. Не Лишайте у біді, брати, поможіть їх в пекло всіх загнати. Бункерний то чорний сатана. Я не знаю, що то за потвора. Це помойна яма, не страна, божевільно і психічно хвора. Україну ми не віддамо. Ти здихаєш, вже немає сили. Пекло приготовлене давно. Вже і тобі копається могила.